триває програма «Новий день» на телеканалі «Миколаїв». Ми з вами щойно переглянули короткометражку «180 градусів», яка отримала приз глядацьких симпатій на акції, на конкурсі «Громадський проєктор». І ось режисер цього фільму зараз в нашій студії, я вам нагадую. Отже, Натано, як виникла ідея цього фільму і чому ви вирішили взяти участь у цьому конкурсі? Дуже такий проникливий, ліричний, можна сказати, і дуже актуальний фільм. Мені якось навіть дуже цікаво, як ви свою душу переселили у душу хлопця і промовили своїми словами. Або він промовив у вас своїми. Я дякую, Галина, за ваші слова. Тому фільм, кожен режисер знає, це як дитина. І коли ти його даєш світу, то цікаво, яку користь, що доброго він дасть світу. І я не можу вам сказати точну годину чи день, як виникла ідея, але монолог цього парня, то такий зібраний образ з тих хлопців, яких я знала у Миколаєві, і моя боль також у цьому монолозі. І коли люди знайомились після перегляду фільму цього, вони навіть так і казали, як ви знали, про що я думаю. Вам і справді таке казали? Ну, я не придумаю. І мені це було дорожче грошей і винагород. І мені навіть подобається, що цей фільм у глядачів зайняв перше місце, тому що я хочу, щоб наша творчість була, по-перше, для глядачів. Навіть не для конкурсів і для піару, а для глядачів наших. А взагалі, на що ви сподівалися, беручи участь у конкурсі? На перше місце сподівалися? Ну, якщо чесно, то коли об'явили вже ім'я, прізвище і назву фільму, я вже зняла туфлі і вже на розслабоні сиділа, думала, зараз вже кінець. І тут мене штовхають, це ж ти, давай підіймайся, йди на сцену. І це було приголомшиво. Що ви відчули? Зраділи? Я навіть не готувала якийсь текст, подяку, і в мене щось з язиком створилося таке. Але я точно відчувала величезну подяку цим людям, які прийшли, переглянули майже 30 фільмів. Наш фільм був на 27-му місці. І я вже думала, і багато людей виходили раніше, я вже думала, вони галочку поставили десь напроти іншого фільму. До 27-го, 3 години майже, вони не будуть дивитися. Але мені було дуже приємно їх подяка, коли вони виходили. Розкажіть про свою команду, з ким ви працювали і хто головний герой? Це реальний парубок? Серега, він в житті є? Це ваш якийсь знайомий? В житті він Рома. Але для мене Рома – це ім'я зі своєю драматургією, це Ромео, це який там романтичний герой. А Серега – це парень з нашого двору. І я народилась в Миколаєві, я все життя тут була. І ви знаєте, казали, що не рожа, то Сережа у нас у Миколаєві. Я хотіла згадати цю приказку, але промовчила. Ага, цих Сереж було багато, і мені хотілося, щоб в цьому герої, ці Сереги, та навіть і Андрії, і Сашки, вони впізнали себе. І я думаю, що, можливо, мені про це потрібно казати, але надзавдання цього фільму, що кожен, Серега, Андрюха, Саша, він так народився у Миколаєві. І, мабуть, майбутнє йому пророкували ось таке, як багато у нас наркоманів, бомжів, ви самі знаєте. Але щось змінилося усередині, і одного дня він вирішив почати життя по-іншому. Він вирішив, я не буду там розгойдувати ту лодку, де ми усі сидимо карати суспільство, владу, а я там хоч цю обгортку викину.
Ну, почати хоча б з цього. А про команду, і от я коли почула на вашій, до речі, програмі, побачила Андрія і Олену Миколаївну, вони розповідали про громадянський проєктор, і я почула про це, і я, на свій погляд, вибрала найкращого оператора у Миколаєві, якого я знаю, Андрія Баніта, в титрах він є, і я йому розповідаю, що я хочу зняти таку короткометражку, яка б була актуальна, але без лозунгів, без там підійміться, подивіться на своє життя, щоб вона була мотивована, але без нотації. І я, дивлячись в його очі, а у нього день народження десь близько з днем народження України, я бачу, що він цю ідею підхоплює. І в мене вже народжується той закадровий текст. І я навіть вам принесла... Твій сценарист. Ну, мені здається, режисер повинен бути і актором, і сценаристом. І я навіть і камеру можу не тільки тримати у руках, але і знімати. У нас іспити були по всіх цих дисциплінах. І я принесла вам навіть, я йшла, і в мене був рецепт піци. І я прямо на цьому рецепті піци пишу цей закадровий текст. Він... Де ж цей рецепт? Де цей текст? Ми десь там у сумці. Бачити сумці. Я й диплом навіть принесла, щоб ви не подумали, що я просто з вулиці. У нас є, були свої очі там, то все гаразд. Ну що ж, ми після розмови покажемо і той рецепт, і той диплом, щоб ніхто не думав, щоб ви самі не переживали, бо ви будете себе картати, що не взяла в ефір, не показали. Скажіть, будь ласка, ну і ось така робота є. Її побачили в місті, її, ось ми з вами зараз подивилися у програму. Яке її подальше життя? Кіно, воно повинно працювати і для глядачів і надалі, правда? Ну, дійсно. І я дуже рада, що я на цьому фестивалі познайомилась з Андрієм Халпахчі і з Михайлом Іллєнко. То була моя велика мрія. Я коли навчалась в Києві, в Карпенко-Карого, я на них дивилась, як на великих майстрів, і думала, хоч доторкнутися, хоч поговорити. І це вийшло в той день. І вони запропонували, сказали, шукайте, які фестивалі, розповсюджуйте. Але для тих фестивалів, мені здається, і рівень наш потрібно підіймати, саме нашого навіть фільму. Це, мабуть, ну, якийсь на миколаївському рівні, але там на фестиваль «Молодість» мені б, де Андрію, оператору, хотілося б зробити ще щось дуже... Ну, дуже захоплююче. На цей фільм у нас пішло менше місяця. А коли б було більше часу, ми б краще зробили, ми б краще підготувалися. І то я вважаю, що у нас багато див було і з піснею. Якщо ви помітили, це ексклюзивна пісня, її виконує автор Олександр Макаров. Я з ним познайомилась у потязі, він грав на гітарі, я підійшла, яка гарна пісня. А він каже, ну хочеш, слухай. А я говорю, а якщо я у фільм візьму? Він дав, це група The Smile, у нього є фани, вона дуже розвинута і в інтернеті, і в Ютубі. Я вважаю, це диво. З цим питомником це також диво, що нам дозволили і знімати там, і ми познайомились з Наталією Данилюк. І також в Фейсбуці є Центр захисту тварин. І якщо після нашого фільму хтось візьме цю цуценята собі, то я думаю, це також буде ще диво після нашого фільму. Отже, якщо людину у її роботі супроводжують дива, ось такі, то мені здається, що все буде добре. Я також дуже сподіваюся на Божу допомогу і надалі. Я хочу, щоб наша творчість була дуже позитивна і життєстверджуюча. Щоб ми не робили і людині не хотілося жити після цих фільмів і штовхаємо його майже до суїциду. Ні, а щоб він сказав, а я також можу і я це зроблю. Скажіть, будь ласка, це не перша вже ваша ось така
Маленька, але кіноробота. У вас були такі? Так, був роботи? Ще фільм, я не буду казати про короткометражки студентські, але був фільм «Східний Янгол». Ми в тому році їздили в Слов'янськ, Краматорськ зразу після тих подій і знімали і ці будинки, і людей, і їх сльози. І зробили фільм, прем'єра була 11 жовтня, а потім мені телефонують і запрошують також на номінацію «Благодійність у медіа». І цей фільм «Східний Янгол» також перше місце виграв у номінації «Благодійність у медіа». А мені також цим фільмом хотілося закликати людей, ну, не подобається війна, а кому ж вона подобається, але допоможіть тим, хто залишився без будинку, без родини. Ну, таке надзавдання фільму було. Бути східним янголом для тих людей. Що у вас в планах? Я бачу, ви небайдужа людина, ви знімаєте не просто мистецтво заради мистецтва, а ще мистецтво з певною метою. Ну, ми знаємо так, що там у кіно, у театру є ряд функцій. Ось у вас також є своя життєва позиція, яку ви втілюєте у своїх роботах. Що буде далі? Тому що ось дивіться, така дуже, ну, така серйозна тема, яку на часі зараз у «Східного Янгола». Ось у 180 градусів така більше соціальна тема. Що може перевершити ось гостроту цих тем? Дякую вам за добрі слова. От в мене перед очима яскравий приклад. Їдемо ми, коли були на сході, і на шляху зустрічаються багато блокпостів. І на одному блокпості вже дуже так жорстко мені кажуть, а чого твої пацани тут сидять з камерами? Чого вони не беруть зброю і не йдуть захищати батьківщину? Ну, коли ми пояснюємо, що ми їдемо знімати фільм, а я їм кажу, ви знаєте, ви захищаєте зі зброєю, хірург захищає зі скальпелем, а наш фільм – це наша зброя. І тому зараз в них не просто камери, а це зброя, якою ми також хочемо, щоб прийшов мир. І це надзавдання мого життя. Таке кіно зробити, щоб сказати, а це моя зброя, це моя позиція. І я також люблю своє місто, свою країну, своїх друзів. І надалі мені навіть, ну, це Андрій Халпахчі мені таку підсказочку зробив. Я не знаю, дійшли чи ми на те, хоч у нас проблема в Україні, але зробити фільм з гумором. Щоб, ну, тому я бачу волонтерів, які повертаються звідти, і коли я питаю, ну як? А вони мені з гумором щось відповідають. І я розумію, що десь треба і гумором спасатися від цієї трагічної ситуації. Отже, у вас ще багато відкритих дверей, чимало перспектив і життєвих планів. Ми в такій країні зараз живемо. Тут не треба, де подія, що у нас трапляється. Тут виходь на вулицю, чи поїдь Слов'янськ, Краматорськ. Столько подій, що знімай. І у нас таке є, ну, як плюс великий, що я тут. Це найкраще, ніж Спілберг приїхав. І, а що у вас тут в Україні? Що у вас тут в Миколаєві? Зараз я фільмець змонтую. Ні, ми зробимо найкраще, тому що ми всі у цієї ситуації, ніхто крім нас, краще цю ситуацію не розповість і не освітлює у своєму кіно. Дякую вам за цю позицію. Дякую. Я хочу, щоб у вас справді все вийшло. Дякую. Щоб багато глядачів дивилися ваші фільми і не тільки плескали в долоні, а ще й виходили, замислившись, переживши ваші думки і своє життя у своєму серці, переглянувши його і щось зробивши хороше. Угу. Я так бачу, що ви кризу розглядаєте як безліч можливостей, а не тільки привід засумувати. Тож нехай ці можливості відкривають перед вами нові дороги. Дякую вам. Де можна подивитися ваші фільми? Ну, зараз глядачі дивляться, побачили один, хочуть ще подивитися. Ви знаєте, я вчора зайшла в інтернет, мені вже і ВКонтакті, і в Фейсбуці писали, де можна подивитися. Потім надсилали свої подяки.
Я дякую цим людям, тому що наша творчість для них. Ну, «Східний Янгол» точно в Ютубі вже рік є, а «180 градусів», думаю, буде. А потім я думаю, що буде ще більше і більше у Ютубі, де ми будемо висвітлювати життя і волонтерів, і як переселенцям допомогли, і як вони розпочали нове життя з нового будинку, з нових сподівань. Я думаю, то буде. Бажаю успіхів і до зустрічі з новими творами у нашій студії.